Тільки з дому і натрапив на педофіла. 12-річний хлопчик неодноразово покидав житло, адже не міг знайти спільної мови з рідними. Мама зловживала алкоголем, і чергова сварка змусила дитину шукати нової долі. Знайшовши новий дім, потрапив у полон. Хлопчик, коли втік з місця проживання, відповідно, він не мав куди піти. Ось він фактично бродягував, ось ходив на по вокзалу. І натрапив на свого кривдника. Сам факт зустрічі відбувся, і під приводом надання місця проживання він таким чином його заманив до себе. Там, у занедбаному будинку, і відбувалися наруги. Вони тривали більше 10 днів. Зловмисник насильно утримував його у своєму помешканні, а мама повідомила міліцію лише через 2 тижні після зникнення дитини. Під час утримання протягом цих 10 днів хлопчик намагався два рази самостійно втекти. Однак фігурант його виявляв, ловив назад. Наносив тілесні ушкодження, так. Це перший випадок гвалтування неповнолітніх у цьому році, хоча у минулому їх було аж 7. В основному це було насильство в сім'ї, сексуальне насильство в сім'ї і близькі родичі в минулому році. Якщо аналізувати цей випадок, то це дитина, яка пішла з дому і, в принципі, гуляла містом і стала жертвою злочину. Дитина зараз перебуває у лікарні. Чи повернеться до матері, правоохоронці зараз сказати не можуть. А кривдник затриманий. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал «Раї».